Господи, невгамовні, які ви в мене хороші. Дякую кожному, хто приїхав. Тут вся Україна, правда ж? І приємно, що ви нас дивитеся по своїх телевізорах. Вітаю вас. Ви знаєте, для мене великий день. Ми розпочинаємо величезне шоу, яке дійсно зробить історію на українському телебаченні. А хто би міг подумати, що в ньому колись я із моїми прекрасними колегами Сашою Педаном і Сергієм Притулою вела підйом. В цій студії. Тепер тут кращий ремонт, правда? І життя все ж таки справедливо. Мене тоді звільнили з цієї програми, ну, випхали, як кажуть в народі. Я собі пішла. Деякий час була би з роботою від собі. Відома, зірка. Казали, білобриса з підйому. Я зірка, світити треба, а платити за світло нема чим. Довелося чекати, але життя розставило всіх по місцях. Сьогодні в мене є ви. В мене є... А я є у вас. Я повернулася додому, де все рідне. І ми розпочинаємо. Сьогодні в мене в гостях Рима-балерина Національної опери України. Катя Кухар! Олечка! Я багато їла, пробач. Можна ще раз зробити. Дурак! 1000 гривень! Знаєте, у вас 11680 божих корівок, це так? Так. А як ти весь час без мене був тут? Прекрасно. Я розумію. Я шкарпеточки підставляю. Та природа винувата, не поможе вата, знаєш. Ти зрадила мене, Фреймус? Тобі треба вже йти. За повір'ям, до нової хати прийнято запускати кота. А я вирішила покликати того, хто зараз користується найбільшим успіхом в Україні. Найуспішніший, найбагатший, найстильніший, найвищий і найрідніший для мене ведучий України Сергій Притула. Зустрічайте! Я ж бігаю по каналу, по поверхах, тут мені кажуть, Вакарчук не прийшов, треба, ну, підстрахувати. Добре, що в мене з собою перепуск, я хоп, зайшов. Ну, сила не здавати. Ну, та, перепуск. Боже, ти ще зберіг, ти ж років, скільки ти років на каналі? Ще зачіска, бачите, Моналіза. Ну, це... Це та фото, коли ти з цією зачіскою. Цю фотографію він зробив, коли ми вперше зустрілися, він досі її береже. 5 років. Ну, добре, хай буде так. Ну, розказуй. 5 років. 5 років ми з тобою бачилися, але не зовсім. Ну, були на інших роботах. Ти тут, а, я ти там. А, ти це так називаєш? Слухайте. Хто б це говорив? Це людина, яка не просто ходить на каналах, яка працює одночасно на 3 каналах. На СТБ веде Євробачення, на новому каналі всі можливі програми. Тепер так не буде, правда? І на СІТВ зараз стартує програма «Нові лідери» з Сергієм Притулою як ведучим. 3 програми, 3 канали. Тому... Чиж, а ти показуєш не три, а так 3, щоб всі твій перстень бачили, чи що? А як ти весь час без мене був тут? Прекрасно. Чесно скажу. Ніхто не капав на мозги, ніхто не закатував істерики, ніхто не писав Оля он такими великими літерами по стінах. Ні, ну нас було, писало тако Оля і ще одне слово, але затерли. А потім я вийшла заміж за директора каналу і все позатирали, студію привели до ладу. Дивися, як нас розставило життя. У мене рейтингова програма, у тебе вар'яти. Клас.
Блін, це був жарт! Ну, мене ж, мені ж треба жартувати в тебе вчусь, я хочу як ти. Ні, до речі, якщо ти хочеш як я, то це буде дуже тяжко, тому що варіати минулого року дали за рік 115 концертів, позаминулого 122. Цього року станом на цей момент вже 75, до кінця року вийдемо десь знову на 115-120. Тобто, то є, ну, така нелегка праця, відверто кажучи, гастрольна, особливо зважаючи, що географія за останні кілька років розширилася на Європу, на Сполучені Штати Америки, на Канаду. І Британію. І Британію, так. Ти ж так не хотів туди повертатись, там тебе був інцидент, я, а тепер? Я повернувся подивитися, де ти посуд мила, і це було просто неймовірно. Притула працював там вантажником, де побився її з одним мужчиною, сказав, більше туди ніколи не піду. Повернувся, гроші заставили. А до речі, я в той час, коли ти був в Лондоні, то я була там, але в Альберт-холі вашого концерту не було. То в якому ти нічному клубі виступав? Ми виступаємо в Лондоні в невеликому залі, так, звичайно, це не Royal Albert Hall, там, де 5 тисяч чоловік може сісти. Ми виступаємо в невеликому залі тисячнику, Logan Hall, але у нас аншлаги, тому ми не жаліємося. Ну, якщо коротко, то до нас приходить на концерт більше людей, ніж твою студію, разів в 10. Бачиш? Це був жарт, посмійтеся, йому так він... Це був не жарт, це була констатація факту. Слухайте. А от я дивлюся на твої гастролі, от варіати багато подорожують, і Трускавець, Львів, Миколаїв, Вінниця, Лондон. Ти як туди добирався? Це легендарною маршруткою? Вінниця, Лондон. Знаєш? Зважаючи, що зараз при владі в нашій країні кілька чоловік з вінницькою пропискою, добратися з Вінниці до Лондона зараз тако. Ну так, скільки ти заробляєш, тепер є приватний вертоліт. Ні, ну, всі ж розуміють, що це фотошоп. Насправді, ми з Вінниці в Лондон добирались на Блаблакарі. А я думала, що ти добирався, у тебе такий графік гастрольний, ти їздив там, де розпродаж авіабілетів. Тому що так все нелогічно, розкидано. А ти кажеш Блаблакар, ну теж непоганий варіант. Я бачила твої фотографії варіатів із-за кордону і зрозуміла, що одного разу на виступі у вас покрали валізи. Виступали і в чому приїхали? З маршрутки вийшли і на сцену. Тобто, це красиво, да? Але це було не вперше, коли в тебе вкрали валізу, і ти так виступав в такому стані. Ти хочеш нагадати той випадок, коли ми з тобою поїхали на корпоратив, і ти покрала в мене все, бо свого не мала? Ми не будемо згадувати, як у нас було раніше, тому що нам доведеться ще одну програму відкривати. Давай краще. О, а може давай згадаємо? А давай Педана покличемо, підйом проведемо, я не розумію. Що ми вдвох сидимо? Ну. А ти би повернувся підйом? А? Давайте, я за. Я і так зранку не сплю, я мама, ти так само, тато недавно став. Ми так в 5 ранку встаємо тепер, бо нас діти будять. То хоч будемо гроші заробляти в ранковому шоу. Ти ще годуєш? Ти що, не бачиш, що ні? А таке враження, що годуєш. Добре, я покажу вам секрет, почекайте зараз. Не вивалюй її, не виймай її. Не треба нікому показувати. Я розумію. Я шкарпеточки підставляю. Я готувалася до притулячого входу, кажу Юлі, своїй стилісту, запхай мені шкарпеток в бюстгальтер. А він мене розкосив. Да. Бачиш, де природа винувата, не поможе вата, знаєш. Тут в мене ще хрестик, щоб туди не набрів. Але всі секрети відкриті. А, то ти носиш хрестика? А ти думаєш, чому мене не бере твоя нечисть? Я просто звик, що ти не відбиваєшся в дзеркалі, я так здивувався. Ти вирішила мені показати твої фотографії з весілля з гендиректором нового каналу? З Володимиром Володимировичем, тим директором, моїм чоловіком Володієм? Так, так, так. А от скажи чесно, добре. Отак от мені в очі дивись. Так. Тебе досі не питають, як там Фреймут? Знаєш, питають. Але не як там Фреймут, а де пропала Фреймут? А я кажу, пішла у материнство. Це їй вдається краще. До речі, так. Вони кажуть, то хай і не вертається. А з ким ти спілкуєшся? Зі своїми? Мамою. Мамою? Я щось Валентині Васильівні зробила, не так? Так. А, я не вийшла за тебе заміж. Ну як же?
До речі, про материнство Притула не жартує. Поки я була в декреті і народила дітей, до речі, ти за мною повторюю, в мене дочка народилася, за місяць у нього народилася, то Притула писав таке. Сліпа трохи. Не по-человечески искренне рад за Олю, которая после ряда не совсем ярких телевизионных проявлений нашла себя в материнстве. Ты помітила, який я політкоректний? Як я твою роботу гарно назвав не совсем ярких? Але ж я повернулася, тому я б на твоєму місці зараз була справжньою. Ні, я справжній. Ти як повернулася, так і можеш піти. Ми вже це проходили. Жінка, яка казала, не ходіть по інших каналах, пішла на інший канал, там сказала, не ходіть по інших каналах і вернулася на той самий. Це... Я вважаю, що це треба десь записати. А чого тебе так це болить? Але ж нас все ж таки, Притула. Це мене ти тут зараз упендрюєшся перед людьми. Мене це болить, і я скажу тобі, чому це мене болить. Тому що 16 грудня 2013 року я підійшов до тебе і сказав, Фреймут, скажи мені чесно, ти залишаєшся на новому чи йдеш на 1+1? Ти пригорнулася до мого плеча і сказала Сергійчику, я прийняв рішення, я залишаюся на новому, і ми з тобою відзнімемо найкрутіший сезон «Хто зверху». Я, як креативний продюсер цього шоу, прийшов до своїх редакторів і сказав, лупаште, пишіть, Оля залишається. 21 грудня 2014 року, коли я був на гастролях у Львові, мені зателефонували з нового каналу і сказали, а ти в курсі, що позавчора Оля підписала контракт з плюсами на Миколая? 3 дні твоє слово було твоїм словом. Кому ж ти такий подарунок на Миколайчика принесла, Олю? Ти зрадила мене, Фреймут? Пробач, ти мене, всадила будь ласка. Мені в серце кілок, і він був неоситовий. Але ти був єдина причина, чому я сюди повернулась. Тепер я знаю, що з цього шоу можна вирізати. Не будемо нічого вирізати. Але він розуміє, що поки от немає цих камер, всіх, він мені дзвонить, ну, раз на рік, на день народження. І навіть відео присилає. Можна я покажу, як ти мене вітав з днем народження? Я думаю, що це погана ідея, тому що ти маніпулятор. Я тобі прислав приватне повідомлення. Добре, не будемо тривалістю в хвилину. Я тебе привітав разом з своїм сином з днем народження. Але половина цього вітання було таке от вітання, а друга половина, я тебе страшенно тролив. В Інстаграм ти виставила перших 30 секунд, щоб показати, як за тобою сохне Притула. А то, як я тебе чмирив, ти вирізала, Ольго. Добре, показуємо повну версію. Я хотіла знову першу частину. Показуйте, будь ласка, все відео, Бог з ним. Олюсику, з днем народження тебе, з днем народження тебе. З днем народження. З днем народження. Вітаю тебе з нагоди цього прекрасного свята. Забери руки. І щиро бажаю тобі натхнення. Ти повертаєшся в серйозну обойму, ти повертаєшся до великої роботи, і натхнення тобі знадобиться, як нікому. Я бажаю, щоб все, до чого буде торкатися твоя креативна голівенька, оберталося високими рейтингами. І щоб ти ніколи не плакала. А якщо плакала, то тільки від щастя. І тільки в присутності впливових чоловіків. Нехай в твоїй оселі завжди полум'яно горить багаття з тих суконь, які ти не здаєш після зйомок. І пам'ятай, 36 – це не вирок. Ну, принаймні, якщо ти мужчина. Здоров'я вам, Оля Михайлівна, натхнення і шани. Хеппі бьозди! Мило. Це дуже мило, ти не схожа на себе, ти дала цей ролик в повному обсязі. Тепер всі люди знають, що ти не купляєш собі речі, а побираєшся на новому каналі у стилістів. Ну нічого. А ти хочеш, щоб нас, може, разом поховали? Боже, збав. Чого? Ну добре, ми тоді про іншому ефірі про це поговоримо. Дивися, в мене є фотоальбом, все ж таки тобі його покажу, я ж готувалася. Тут наші фотографії з тобою. Можемо подивитися? Так, звичайно. Дивись. Отже, це наші фотографії з тобою. А знаєте, як Притула прийшов на роботу влаштовуватися на новий канал? Він приніс з собою альбом своєї сім'ї. І коли питали про роботу, він гортав фотографії з дому. Отже, наші фотографії з тобою. Ось я з тобою і Педан. Так. У нас... Як я люблю наші фотографії з тобою. У нас все було спільне, шоу, амбіції, Педан спільний. Все у нас було спільне колись. Ось ти вилізла мені на руки і кажеш, покатай мене на дорогій машині. Ти не тримаєш не за талію, а трохи нижче. Каже, в мене в новому роздолі була тільки фіра з кіньми, а тут кабріолет.
Будь ласка, ось Саша Педан скаче від радості, що ти йдеш на 1+1. А там далі що? Ось ти в фотошопі приліпила себе, поки я в Івано-Франківську на військовому параді і авіашоу. Та неправда, ми з тобою з Полюшок разом. Разом? Якби ти в 80, не пам'ятаю, якому році, отак ходила, твою маму посадило б КГБ. Ну, правильно, тому що ти в 86-му році ходив ось так. Покажіть наступну фотографію. Та. А бачите, яка особлива скритура? Ні, причому знаєш, чому дурдом? Насправді фотографія виглядала трошки інакше. Ось це. Фотографія була мого старшого брата Василя, але замість його голови приліпили мою. А он там, де стоїть маленька фрейму, там мав бути я в першому класі. І в мене була зірочка-жовтенятка. Тому що мій брат на той момент був піонером. Я ж піонером став в 91-му році. Але дивись, як ти завжди вмів пристосуватися до влади. То Сталіну, тепер от тут зі мною. Ось фотографія Оліного піднебіння. Чорнорота, хочеш сказати? Ні, ну що ти таке говориш? Темненька? Чого ви смієтеся? В цьому шоу можна сміятися тільки з жартів Ольги. Принаймні, вам за це платять. Приде притула, не смійтеся, що. Ти що, жартуєш? Ти що, тут на твої варіати ходять ці платники? Ну, це мої друзі всі, поіменно знаю. Дякую вам, я вас теж дуже люблю. І притулу люблю. Дякую тобі, адміністратор нового каналу. Дякую вам, мамо Ольги Фреймут. Дякую вам, дочко Олі Фреймут. Є хтось, хто не родина і не з нового каналу? За що ти таке кажеш? Багато хто. Дивіться, я коли повернулася на новий канал, я вийшла цей пам'ятний день, скориставшись ресурсом, запам'ятати на камери. І ось є відео, як я поверталась. Давай подивимося сюжет. Приїхала, дякую вам. Давно я тут не була. Хлопчики, розвантажуйте, будь ласка, меблі, обережно тільки антикваріат. 17 чи навіть 14 століття. Несіть фоє, додамо трошки стилю цьому місцю. Ти рада? Тепер заспіваєш по-новому. Рояль не забудьте. Цього забрати геть. Отак краще. Інструмент. Давайте. Може так до вікна, щоб було мене видно, коли я граю на роялі? Ні, не так, хлопчики. Коли я буду грати, треба, щоб зліва, тому що в мене вигід. Я носила брекети в дитинстві. Мене не так зуби вирівняли. Мені треба зліва сидіти. Повертайте назад. Дякую вам дуже. Я повернулася додому на новий канал. Просто нехай всі приходять і лунає музика. Хлопчики, давайте цей диван забираємо. Це ще з часів підйому. Коли я працювала в підйомі, на цьому дивані підсиджували мене Педан і Притула. Забираємо геть нове життя. Там інтер через дорогу. Давайте. Цей диван так в куток до торшера. Отут збоку столик. Ручна робота, буковина. Отак. Чудово. Тепер воно більш-менш має якийсь людський вигляд. Треба з гардеробом розібратися. Добрий вечір. Не Оля звати, Даліс? Наталя, я костюмер. Тепер це будуть мої шафи. Всі. Можу всі речі ведучих прибрати в коридор? Я їм знайшла місце в цокольному приміщенні. А це чиє? Катя Павліченко. Катінька, пробач. А це чиї костюми? Це ревізор. Тищенко? Якщо б це було ревізор з фрейму, то нічого. А так? Можна. Давайте в коридор це виставимо поки що. Тут де прямо, де свої речі розкласти, правда? Треба розпакуватися. Тут будуть жити мої туфлі. О, те, що я в підйомі в них в ефір виходила. Все, до побачення. Обережно, щоб міль не з'їла мої плаття. Тут, хлопчики. Прекрасно, все є. За мною. Проект топ
«Модель по-українськи». Прекрасний проєкт. Але, хлопчики, поїжджте сюди мою Злату. Прекрасно. Ти наступна топ-модель, Злата. Тут зверху прекрасний проєкт, але починала його я, що починає все процвітає. Казав Маяковський, що на велике треба дивитися здалеку. Так набагато краще. О! Цього заберете. На мене, звичайно. Занесіть його на УТ-1. Любо глянути. Зовсім свіжий погляд, стильність. Коль, ти хороший, тебе навіть звати як мого брата, але давай будемо відверті. Ти сам знаєш. Інша справа. Добрий вечір. Оля. Володя. Як мій Володя. Уявляєте, ви приходите на роботу, та тут фотографія іншого Володі. Ви монтуєте і ти кажеш, Володь, ну як вам? Але ви, як людина, яка вміє читати між рядками, в його погляді побачите відповідь, розумієте? Так, дякую. Ви тепер будете завжди разом. Сьогодні велике свято, я повернулася на новий канал. Я хочу, та, щоб ви пам'ятали про це, я принесла свої фотографії. Це моя сім'я. От баба Юля, дідо, мій тато з мамою, бабуся моя вже померла. Це Стефа ще жива. І моя Златочка. Хай вас тут буде на пам'ять. Я чую парфуми мого чоловіка. Добрий вечір, Уляна. Я, Володя, про вас дуже багато говорив. Я, скільки ми сьогодні свято велике, я повертаюся на новий канал. Зараз виміряємо висоту стелі. У мене просто дуже високий, щоб відстань від підлоги до стелі. Мій чоловік головою не вдариться. Вологість повітря. 42%. Можна більше трошки провітрювати, правда? Щоб... Опа! О, тут у вас немає повітрячка. До зустрічі, Оляна. Так, я дуже хочу встигнути це, будь ласка. Можемо гру зіграти з тобою? Я тебе не стримую. Добре. Я хочу таку гру з тобою зіграти, яка називається «Було, не було, тримай карточки». Швидко будемо грати. А в мене тому було що... і ніколи. Де було, не було? Ніколи. Ну, це було ніколи. Я ще погано знаю цей формат, тільки починаємо працювати. Було ніколи. Запитання показуємо разом, було чи не було, для того, щоб люди більше про нас дізналися як пару. Цікаво таке, правда? Телевізійно. Пару, як лід. Я випив перед виходом на сцену, але ніхто не помітив. Я випив перед виходом на сцену, але ніхто не помітив. Так було. Помітив. Ти дзвонив людині навпроти чужого номера і голосно дихав в слухавку? Я хропів під час прямого ефіру. Я зачиняюся в ванні, вмикаю воду і передивляюся підйом і перші сезони «Хто зверху». А тепер я буду відповідати. Опускай. Питання, ой, так цікаво. Чи ходив притула без трусів на ефіри? Я не розумію тільки, чого ви так радієте. Ви ж не були при тому свідками. І довелося їм такого, та я не буду навіть розказувати це. Просив мою Злату збирати гроші на пиво. Бо дитина мала бути змалечку привчена до роботи. Чи розбивали на твоїй голові пляшку? Може, не будемо розказувати цю історію? Слухай, мені стільки разів розбивали, що я не знаю, яку з них ти не хочеш розказувати з тих історій. І останнє запитання, чи називав ти мене курвою? Але ж... Що? Я тобі дуже дякую за відверті відповіді. Я просто думаю, а де ті запитання, як ти мене називала? Все, тобі треба вже йти. Повернення на новий канал. Бажаю твоїй програмі довголіття та високих рейтингів. І завжди вдячний глядачів. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.
Наступну героїню, я коли почула про неї, я вирішила, я мушу вам її показати. Я відправила туди знімальну групу, наша команда поїхала до цієї дівчини у Дніпро, і в них досі пістряво в очах, тому що ця жінка унікальна колекціонерка, вона збирає божих корівок, дивіться. Добро пожаловать в мир божих коровок. Сейчас я вам похвастаюсь своей первой божьей коровкой, которая у меня появилась. Это знаменитая брошка. Именно она перевернула мою жизнь, и я стала собирать божьих коровок. Подруга моя, Оля, она сказала, что мне чего-то не хватает для имиджа. Подходит ко мне, решительно берет мою кожаную красную куртку и портит ее. Она берет, прокалывает, дырку в ней, цепляет туда божью коровку и говорит: «Надюха, это изменит круто твою жизнь». Я посмеялась тогда, думала, она шутит. Но теперь вы видите последствия этого. Коровок я собираю уже почти 8 лет. Не все серьезно относились к моему увлечению. И считали, что... это какое-то чудачество там, или детство. Даже моя мама, это для меня очень много значит, признала то, что я коллекционер, и подарила мне вот такую шикарную брошку. И я все время ее беру с собой как талисман. Это моя кухня, и в кухне хранится самая старенькая божья коровка. Можно сказать, старушка. Я на нее ставлю чайнички свои горячие. Она мне каждый день нужна, ибо мой чайник божьекоровочный должен стоять на божьекоровочной подставке. Я надеюсь, что в будущем я попаду в книгу рекордов Гиннесса, потом найду себе миллионера, это уже другое. И он мне построит такой дом в виде божьей коровки. Надія Комарова. Дівчина з Дніпра сьогодні в студії «Божа корівка» приїхала. Надя, ви розкішна жінка, неймовірно. Що ви привезли? О, Боже! Ні, це поки секрет. Це секрет. Да. Надя, у вас 11680 божих корівок, це так? Так. Да. Хто їх рахував? Як експерти із книги рекордів України, да, із національного реєстру. Приїжджала Лана Вєтрова з командою і вважали, так. Да. Ви в книзі рекордів України? Трьохкратна чемпіонка, так, да, рекордсменка. Так ви скільки часу це рахували? О, я? Да. Місяць, мабуть. Це дуже тяжело на самом деле. Що робиш, Надійка? Я там... Вони повинні бути різні. Це був хто? А такого екземпляра у мене немає в колекції. Екземпляр, ви їдете в Дніпро. Тепер до речі, про особисто ж, про екземплярів таких живих. Як у вас з особистим життям? Пробачте, що питаю, але тут все відверто. У вас є друга половинка? Оля, вся надіжда на вас і на вашу передачу. Так, терміново. Всі, хто любить яскравих апатажних жінок, у нас є прекрасна дівчина Надя, яка рада розгорнути свій світ божих корівок і свою квартиру для вас. А чоловік поміститься в цій квартирі? Так, да, так, я поміщу. Ви йому зробите куточок? Я знайду. Божья коровка іщет свого божьего бичка, да? Олечка, тут вот я привезла, это понятно, что это маленькая-маленькая часть моих скорбов, да? Можно вот, показать? Да, можно показать. Бусики. Тут Боже, бусики, все, что хочешь, да. Тут есть вот... А что, вот только этот приглянулся? А еще, не тот потянула. Не тот. Ух, я как раз на це? А вот це, дивіться, как краса. Что, вот це краса? Я думала, вот це краса. А це как краса. Олечка, це ваше. Боже, дякую за хороше. Это чтобы ваше шоу процветало. Я желаю вам удачи, и пусть все божьи коровки мира, и мои в том числе, я их попрошу, и мы будем думать о вас. И вы представляете, какая-то сила, мощь.
11680 коровок. Так, сейчас я подумаю. Там еще, наверное, штук 300 за полгода появилось. Ну, плюс я, плюс мои татуировки. Плюс ваш новый бойфренд. Плюс, да, и ваш еще экземпляр, который переодетый, да. Надіка, це неймовірно. Ви мені подарунок, а я хочу зробити подарунок вам. Я хочу, аби ви... Ходіть до мене. Спочатку в книгу рекордів Олі вас хочу записати. Ви в книзі рекордів України, а в мене книга рекордів Олі. Розпишіться, будь ласка. Ось тут. Поставте підпис, ми потім зробимо реєстр. От, вже... А, от так. Ага. Вибачте, що вона не божокоровочна. Так, да, чому то не божокоровочна, а не красна. Але якось покрутіть, я не розумію, як вона працює. О, все. Божокоровки вміють все, да. Ви... Підпис. Дійсно, унікально, таких у нас ще не було. Ну, однозначно, підпис єдина. Буде приблизно от такий. Я навіть в приватбанку не розрішаю вже так розписуватися. Ви так і офіційні документи підписуєте? Іноді. Кстати, к вам на шоу, коли розписувалась, так? Да? Боже корівка, підпис Боже корівка. Дякую вам, все, ви належите до нашої... Ви тепер входите в книгу рекордів Олі. Дякую, Надя. Але це ще не все. Я дуже хочу вам дещо подарувати. Я хочу, аби ви відпочили у наймоднішому готелі біля Львова. Це для вас. Ми тому не готові. Відпочивайте, насолоджуйтеся, будьте щасливими. Або ж коровок з собою можна взяти? Беріть, там якраз природа, вони вам будуть повзати. Скажете Фремут, якщо щось, скажіть, Фремут моя подружка. Якщо ви в ресторан прийдете з божими корівками, кажіть, да. Фремут моя подружка, вони вам все дозволять. Божі коровочна Оля. Дякую, Надія Комарова з Дніпра була сьогодні нашою гостею. Дякую. Дякую, Надійка. Дякую, моя хороша. Ви не забувайте. Під оплески, Надя, йде. В цій студії зібралися найрідніші. Це люди, які люблять мене. Ви приїхали з усієї України. І, звісно, я читала ваші соціальні мережі. І, звісно, роздивлялася ваші світлини. Думала, ну які ж ви в мене дивні. Ось, наприклад. Альона Златкіна є у нас? Альона Златкіна є у нас? Ану, станьте, будь ласка. Цікаво. Отака ви. А я думала, ви інша, тому що фотографія трохи різниця. Чим ви займаєтеся, Альон? Я працюю секретарем. А, правда? Звісно. В якій організації? Ми продаємо чорний метал. А, зрозуміло. Тобто ваша офіційна посада. Да. А звідки ви? Я із Києва. Ви з Києва займаєте таку почесну посаду секретаря. Да. Дуже цікаво. Давайте подивимося, яку фотографію я знайшла. Альон, це ви на рибалці? Це папа мій зловила, я сфотографувала. А, хитруня. А я думаю, де ваша вудочка? Думаю, чимось іншим ловила. Хтось навіть написав гарні карасики, але це ж лещі. Якщо не... Карасики, це, напевно... Оце. Мабуть. Льонечка, прекрасне фото, дякую вам. Так, ще дивилася і знайшла фотографії. Поліна Квіткіна, ви тут? Поля. Поля! А! Поля, а ви звідки? З Києва. Київська дівчина. Чим займаєтесь? Я поки що не працюю. А у вас є якісь амбіції, ким ви будете? Я трішки вчусь співати. Співачка. Прекрасно. Співачка. Вашу фотографію теж я побачила. Ой, Поліна. Чи ви так готувалися до нової роботи? Можливо, пройшли екстрений курс мейкапера, візажу. Що це з вами? Це було давно. Ну, цікаво. Я думала, ви в машині макіяж робили. Давно. І як ви собі? Прекрасна фотографія, як на мене. Навіть не видаляєте. Ночі такої не страшно. Вийшов, вас ніхто не обкраде. Дякую, Полю. Ще зараз... Ага, де ж? Зараз шукаю. Олександр Скрицький є? Саша?
Олександр! Добрий день. А, цікаво. А ви знаєте, яку я вашу фотографію покажу? Я, чесно, я не знаю, тому що у мене дуже страшні фотографії. На самом деле. Вас страшно прекрасні. У мене можна пол Інстаграма показати, якщо чесно. Ви та, ви такі. Ну, але в житті... А чим ви займаєтесь, крім того, що страшні фотографії виставляєте? Я, так, як і ви, працюю офіціантом, але тільки не в Лондоні, а в Дніпропетровську. Але я вже не працюю. Ну, як, роботали ви. А, роботали. Ви офіціант, ага, цікаво. Дивіться, яку фотографію покажу. Що це було, Саша? Це робочий одяг, можливо, Саш? Ні, то я утром проснувся, і ми щось з дівчиною, і нам не було що робити, і я просто одів. Я не знаю, чому, це просто. Спонтанний. Мужчина, навіть боюся думати, що у вас тут... Ні-ні-ні, там нормально, там нормально. А, все так. Саш, прекрасно, дякую вам. Друзі, ви дуже яскраві, я хочу вам подарувати грошові сертифікати для вас, для тих, кого я побачила у Фейсбуці. Дріб'язки для вас. Я хотіла, щоб ви ще подивилися на ваші крісла. Ті, в кого є позначки на кріслах, тим я дарую по 1000 гривень. В кого? В кого? О! 1000 гривень! 1000 гривень! По 1000 гривень кожному! Всім по 1000 гривень! Виносьте, виносьте всім! Всім, всім, всім! Кожен отримає! Ви підніміть руки! Все! Друзі, 24 серпня Україна завмерла, тому що святкувала свою незалежність. А у Києві святкували особливо концертом «Океану Ельзи». Понад 100 тисяч прийшли на стадіон, щоб послухати Святослава Курчука, а я тим часом пройшлася Києвом, спустошеним Києвом. Як це було, дивіться. Концерт «Океана Ельзи» у Києві. Порожнече, місто вимерло. Ні тваринки, ні людинки. Де всі? Люди! Рятуйте! Нікого нема. Тут традиційно сиділа бабусенька, продавала грушку, яблучко, зіллячко. Її немає. Зілля пахне, воно духмяне, його тільки-тільки залишили. Залишайте гроші тут. Я на концерті «Океана Ельзи». Ну хоч би хтось. Це центр столиці. Надвечір'я, нікого немає. Навіть пес пішов кудись. Фанат. Це завжди була така людна вулиця, такий Таймс-сквер у Києві, шпаківня. Нікого нема вдома. Навіть шпак на концерті ОГЕ. Пішла на концерт Вакарчука, домету, як повернусь. Добрий день. Люди! О! Маршрутка! О, Боже! Маршрутка їде без водія! Спустошені дитячі майданчики. Дітям мені не до забавок. О, покидали іграшки і всі полинули на концерт Святослава Карчука. Чудеса. Нині на цій вулиці кряче ворон. О, недоїджена вечеря. Недогризли пішли. Мужчина! Мужчина!
мужчина. Вони пішли на концерт Вакарчука. Я фанат Тіни Кароль. Позавчора стартував новий сезон грандіозного шоу «Танці з зірками». Про це говорять усі. І сьогодні в мене в гостях прима-балерина Національної опери України, справедлива суддя і моя ніжна подруга Катя Кухар. Зустрічайте! Хочу зразу зробити комплімент. Ти ще красивішою стала. Ти стала якоюсь, ти стала, вибач, сексуальнішою ще більш. Ти мені близька, тому що чимось ти мені схожа на мене. Ти справедливий суддя і говориш одразу людям те, що думаєш. Вже деколи занадто. Олечка, спасибо большое. Я очень рада тебя видеть на самом деле. Мне очень приятно видеть зрителей в зале. Спасибо. Спасибо вам огромное за теплый прием и за твои комплименты от тебя, от моей любимой роскошной женщины слышать такие комплименты. Вообще, когда женщина прекрасная делает другой женщине комплимент, это высшая похвала, я считаю. Правда. Мені подобається, що ти справедлива, в тебе немає цієї показовості, хоча могла б собі дозволити якусь театральність, і говориш все, що думаєш, а особливо новоканальцям. У тебе ж танцюють наші новоканальці Леся Нікітюк і Микола Тищенко. Його холодильником назвали. Одна з учасниць. І вчора, ви собі, я їм зубку, їм, і тут Катя каже з екранів. Леся, вам потрібно взяти декілька уроків у пані Фреймут. Уроків з етикету. Я так перестала сьорбати. Думаю, добре. Катя, ти про мене згадала, на весь ефір розповіла. Дякую тобі. Олечка, ну, звісно, тому що я на самом деле взяла твою книгу, я її довго берегла. Потому что я знала, что у меня будет поездка в Америку, и что у меня там будет свободная минутка, и я ее с удовольствием просто залпом на одном дыхании прочитала, и я влюбилась в твой разговорный жанр, в твою мову. Дякую. Мені дуже подобається, як ти це все кажеш, і я буду намагатися вчитися в тебе. Та я кажу, що я вчора, ти мене так зобов'язала, я кажу, Володі, це мій чоловік, до речі, директор, кажу, іди перевдягайся у фрак. Зразу собаці, кажу, по боці, будь ласка, не гавкай, ставай на задні лапи, подавай мені з лапу, коли я схожу з дивану. Кажу, діти, йдіть спати під полонез Огінського, тому що Катя в мене вірить. Жарти жартами, але приємно, коли ти не забуваєш. Але от Колю Тищенко, звичайно, не пошкодувала. Він як станцював, а потім пішов твій коментар. Кажеш, я думала, що ви Зевс, а насправді ви Ерос. Звідки в тебе це береться? Ну, ты понимаешь, мне кажется, что его этот комментарий даже как-то и порадовал, потому что... Трохи брутально. Да, да, он такой, и его вот эту вот страсть, его эту энергию, его нужно направить немного в правильное русло. Мне кажется, он посмотрел пару эфиров Оли Поляковой, но немножко не тех. Да. И, не видно, не досмотрел комментарии и забыл про правила с фривольностями. Поэтому нужно было его немножко в рамочки. Але він так готувався, в мене є фотодоказ. Він же ж веде програму «Ревізор». Я раніше вела. Ось дивіться, на зйомках «Ревізора». Жижа, Аня Жижа сама в шоці. Бачиш, не дозволить його похвалити. Він тільки всі ресторан, перевірив ресторан, каже, вибачте, треба розтяжку зробити. Всі на перекур, Коля на розтяжку. Всі пити каву, всі додому, а він ще висить в шпагаті. Хороші ножки тут у нього. Ну, тут непогані. Катя, сміх сміхом. Ти прима-балерина Національної опери України. Ти там єдина. Така. А тепер, Катя,
відома балерина українського телебачення, це правда. Так і є. І в мене генерал в юбці ще. Котрого всі бояться. Бояться. Правильно роблять. Мені цікаво, яка реакція твоїх колег з театру? Як вони до тебе ставляться зараз? Я вот только сегодня маме рассказывала о том, что вчера перед эфиром я была на уроке классики. У нас обычно в конце августа приходит новое поколение, которое будет просматриваться. Это дети, которые вот только выпускаются из училищ, которые приходят проверяться. И я вчера словила себя на мысли, что вот эти вот все дети, они как бы со всеми артистами, ну, иногда даже позволяют себе, вот, может, могут даже не поздороваться. Я это не одобряю, но такое есть. И, а тут? Как, да, и тут я смотрю реакцию этих детей, которые проходят мимо меня, ну, дети, не дети, 18, 17, 19, но тем не менее, у них меняется взгляд, они как-то зажимают руки, опускают и глаза. И начинают хреститься. Здравствуйте, здравствуйте, и стараются. У нас ноги рабочие, руки рабочие, нам все добре. Ну, конечно, мало кто знает меня вне эфиров, поэтому... Она была доброй коброй. Ну, я переживала, як до тебе ставляться колеги. Я навіть прийшла до тебе на роботу і прийшла не з тієї опери. Просто на сцену. В момент, коли ти із чоловіком Олександром Стояновим танцювала «Кармен». Дивіться, як це було. України, мужчина на букву Х вбив Кармен. Приїжджайте, будь ласка.
Тримай. Ты была за семьей в Америке. Что вы там делали? А, да, мы были около месяца в Америке. Что мы там только не делали. Вот да. Вы гроши потратили. Может, так дорого. Ну, мы поехали сначала. У нас две недели мы работали в IBT. Мы давали балетные мастер-классы с утра до вечера. И наш сын в этот момент был в летнем кемпинге. Чома? Летний саммер-кемпинг. Ага, а сына звати? Сына зовут Тимур, да, и он занимается футболом, поэтому я была счастлива, что он с 9 утра до 3 часов дня он бегал у нас на поле. Ви молодці, з пляжу фотографію виставляли, так милувалась фото. Величезний пляж, покажіть нам. І бачите, на світлині Катя, Саша і Тимур, всі на фотографії стрибають, щасливі. А я собі уявила, якби це був пляж в Одесі, якби ви стрибали. Ти себе не бачиш, але ось ти, ось Тимура, ось Саша. Я думаю, що ми б на зонтики чиї-то, наверное. Ти б комусь на черево. Знаєш, це така дрібочка, що навіть не подумала, що дощ падає. Да, і, кстати, був дуже цікавий момент. Я якраз прочитала твою книгу, там був... Интересный сюжет о том, что ты рассказывала про аэрофобию в самолете. Боже, я так напиваюсь в летаках. И едем мы обратно. И я смотрю, девочка одна, у нее начинается вот эта вот истерика. Я сначала думала, она шутит, потом я думала, что она трешечки хвора. Но оказалось, она дуже хитра. Потому что все крутились возле нее, она села с симпатичным парнем. И вначале он там был занят, читал книжку, но потом, когда она начала робити якісь... Она замуж хотела. Такие речи. И перед ней все начали бегать, дуть, приносить ей шампанское, пересаживать ее в бизнес-класс. Я поняла, что это она, видимо, раньше еще меня прочитала твою книжку. Я вам поясню, кто не знает. Там є момент в книжці, коли треба летіти і трохи бути слабою на аерофобію, шанси собі чоловіка знайти і те, що тобі налиють. Так, Катя, а ти ж порядно їхала за всі гроші. Але те, що ти робиш з людьми, я знаю, що ти знайома з цією дівчиною, я хотіла її запросити зі Львова. Тамара Шептишин, львів'янка, яка робить лялечок. Ой, боже мой, дуже приємно. Вона робить дійсно таких замечательних куколок. Вона сьогодні в нас, вона приїхала зі Львова, просто до тебе торкнутися. Тамаренька, заходьте! Розказуйте, що в неї там, ви навіть не уявляєте. Ну, витягайте. Це ручна робота. Ой, яка вона гарна! Боже, ми тебе, Машенька, що... Просто невероятно, Тамара, просто невероятно. Вы такая молодая. Какая красивая сукеночка. А это для вас, Оленька. Для меня? Дякую. Я думаю, що це я така трошечки бампушок. Дивіться, якими, дивіться, дивіться, ніби так от. Привіт, прилетіла з Америки, об'їлася. А ти? Я багато їла, пробач. Дякую вам. Яка краса.
Ви знаєте, Катя не з порожніми руками до вас прийшла, у неї є для вас подарунок. Кать, давай, да, Тамарі. Олечка, я так рада, я слышала, що на вашій програмі можна брати подарочки для ваших зрителей. Та, бо ми поки що не дуже маємо все дарувати. Это... Не будемо дарувати? Та, треба, Кать, треба це. Тамарочка, це на, на спектакль «Щелкунчик» 29 сентября вечер. Тішитися новиною. Дякую вам за увагу. Дякую, Тамара. Та, дякую вам. Катінька, нехай ми тут посидять. Да. Толстий і тонкий. Біля клумби. Але нічого. Харизма зато. Кать, я пропоную підійти до цих дверей і розкажу, що я задумала. Я вже хвилююсь. Пішли, пішли, ходи. Як ниточка. Може, не знаю, де можна рукав піти. Олечка, давай! Може ж таке бути? Ой, дуже акуратно. Нормально? І що? Боже, не помялася добре. Легесенька така. Господи, я можу бути їм партнером. За цими дверима, Кать, небезпека. Я хочу, щоб ти пройшла цей шлях. Тому що ти завжди така тендітна, я хочу показати тебе справжню. Коли ми боїмося, ми дуже справжні, правда ж? За цими дверима жахіття, страхіття, пекло. Ти будеш відчиняти двері, ти будеш боятися. Але тримайся, Катя. Я відійду сюди. Я вже спробувала в кімнату страху заходити. Ну, спробуй ще раз. Ти не боїшся моїх емоцій? Я хочу побачити тебе справжню. Ось зелені двері, навіть, ну і спробуй відчиняй. О. Боїться? Так акуратненько тільки. Боїтеся, вдруг туди хтось випрыгне. Відкривай. Ну чого ти боїшся, господи? Заходь. Заходь, заходь. А, я должна ще зайти туди? Ну, конь, ну а що ж? Ой, ні. Молодець. Все добре. Ще раз, ще тільки чотири дверцят. Ага, хорошо. Фіолетові, обережник. А це смілива, дивіться, тест, яка горда і смілива, так? Червоні. Так, ти ще та краска, або ж біла? Все, я подбала, щоб твоя сукенка була не торкана. Червоні, Катя. Зараз мене повинні висушити тоді, по ідеї. Як вона логічно мислить. Це пекло? Ой, яка прелість. Це чіпси, спрінглс. Ну, бери. Так що, бер... Для тебе брати, спеціально та? Чіпс. Бери, заходь. Прям заходити? Боже. І відкривають, Олечка? Та-та-та. Ні, я вот так от на... Відкривай, відкривай. Так, сьогодні я спати не буду. Ну, будь ласка, ну ще одні жовті і сині, ну, будь ласка, ще ці все. Так, змії були, потоп був. Чого ти боїшся найбільше в житті? Штіля. Повного штіля. А, ну, тоді тобі це не загрожує там. Ну. Ой, ну, це ж приємно. Це гарно. Ну, я вже, знаєш, боюся. В мене ж маленькі діти. А, це... ну, так, не подумала. Останні двері. А, і що, все-таки є? Ну, да? Сині, ну, а як? Ну, вже ладно. До кінця. Так. Ну, якась повинна бути приємна. Ну, не знаю, Кать, навіть. Як тобі сказати? Що ж ти весь час в дверях стоїш? Почекай, Боже, я зовсім забула. Господи. Кать, ти знаєш, я люблю в готелях цупити чашки. Мені реально хобі. Але Олечка, це горня... Як ти узнала? Ти ж я собираю. Це моя слабость. Я в кожній країні чашку. Правда, так. Да, привожу сюди, обов'язково. Це горнятко, наша сімейна взагалі реліквія. Хочу, щоб воно було в тебе вдома. Бери, бери. Це твоє тут.
Це тепер твоє. Ну що, друзі, у нашій програмі дуже добре. Найкращі гості, найкращі друзі. Не ходіть по інших каналах, бо я вже прийшла. Люблю вас. До завтра. Дякую тобі дуже. Дякую тобі. Дякую, що прийшли. Так, вам треба зайти сюди. Просто ще раз робити. Дурак! Дурак, я сказала так. Не ходіть по інших каналах, бо я вже прийшла. Ходіть зі мною, все, йдемте звідси. До побачення, ми вас любимо. Yeah.